Що мені не байдуже? Мені не байдуже, куди вони вкладають кошти, які вони заробляють на цих активах. Чи вони їх розвивають, чи вони створюють нові робочі місця, чи вони піднімають економіку України, чи вони вкладають в нові технології. Мені не байдуже, коли вони лізуть в бюджет. І мені не байдуже, що для того, щоб проголосувати зарплати шахтарям, доводиться голосувати списання 30 мільярдів Коломойському. Для того, щоб шахтарі отримали свої гроші, законно зароблені. Його просто ліплять в один законопроект, для того, щоб зал і так підтримав. Бо зарплати ж треба платити людям. Оце закон, мені не байдуже. Так. Мені не байдуже, коли 60 мільярдів гривень списується в Фірташу і його облгазам. Мені не байдуже, коли Національна комісія з регулювання енергетики та житлово-комунальних послуг приймає для нього абсолютно лобійські, ні з ким не погоджені зміни до регулювання облгазів, через яке сьогодні приходять рахунки на неіснуючу, наприклад, поставку газу для населення. Дуже багато скарг надходить кожного дня. Давайте. Надходять якісь скарги. Так, Людмило, аби ми просто не втратили те, про що ви зараз сказали. Дуже багато важливих речей, які потребують реакції. Я бачу, що я бачу, Ярослава, і вашу реакцію. Ви говорили закон про піар, Людмила сказала. Ну, одне іншому не суперечить. Може бути і про передерибан, і про піар одночасно. Річ сказала. Вона говорить: окей, влада бореться з олігархами, внесли закон після про олігархів. Після піару буде дерибан. Але під час того, як вони внесли закон, в Рада, ті ж слуги народу, вони ж, ну, президентська фракція, вже подали закон про олігархів і одночасно списали боргів двом олігархам, щонайменше Коломойському і Фірташу, на 90 мільярдів. Для розуміння, це вдвічі більше, ніж наш весь бюджет на, наприклад, на вищу освіту. Все. Ну, ви або боретесь з олігархами, або їм допомагаєте. І от рахунок, те, що називається, на табло. 90 мільярдів списали олігархам. Ну, мені не треба потім доповідати, що це законопроект про боротьбу з олігархами. Піаряться так, посилюють себе так, хочуть отримати додатковий вплив. Так, безумовно. Єдина проблема те, що у нас якість рішень, ще раз нагадаю, ми, от справді, найважливіший закон для президента. Нам всі розповідали, людей ось виключають із фракції. 27-й день, ніхто не може в парламенті або за межами парламенту зрозуміти, що вони там наголосували. Так поспішали, що вони досі, ніхто підписувати не хоче, тому що знає, що цей текст підпише, сяде в тюрму. Все, от це про якість рішення. Не сяди в тюрму, це велике питання в наших реаліях, Ярославе.